Необхідність щось закрутити чи відкрутити виникає регулярно. Але що робити, якщо потрібного саме зараз ключа у вас немає? Не витрачайте кошти на дорогі громіздкі набори інструментів. Для вас є відмінне рішення. Універсальний гайковий ключ Intensity усього від 299 гривень. Суперключ Intensity – це ефективне поєднання розвідного та гайкового ключів. Дуже зручно. Тепер не доведеться купувати величезні набори інструментів різних розмірів та призначення. Закріпити акумулятор, прикрутити колесо, підтягнути ворота або відремонтувати полицю в гаражі – з усім цим впорається універсальний ключ Intensity. Секрет у захопленні та тиску одночасно на три області, що забезпечує дуже міцне та стабільне зчеплення, незалежно від форми поверхні. Дивіться, він сам адаптується до розміру гайки. Це унікальна пропозиція. Ключ, який замінить величезний набір інструментів, усього від 299 гривень. Універсальний гайковий ключ Intensity. Телефонуйте!